Нещодавно одна з породіль на пологи добиралася двома екіпажами патрульної поліції. Справа в тім, що жінка фактично почала народжувати у салоні власної автівки. А ось копи допомогли швидко та безпечно дібратися щасливому сімейству до перинатального центру. Насправді усе могло скластися іншим чином. Пам'ятаєте ось цей шматочок з відомої кінострічки «Таксі»? Хто пацієнт? Вона... У нього дошли води. Ви дозволите? Ну, виражаєте? А ви що думали, що я танцюю? Несіть все сюди, вона не транспортабельна. Фактично те ж саме могло статися і у Хмельницькому, адже самотужки доправити дружину у пологовий чоловік навряд чи б зміг. Під час нас на службі нами було помічено автомобілірний маган, який робив незрозумілі рухи на дорозі. Обіжав всіх машин, дуже швидко рухався. Нам було зупинено даний транспортний засіб. Водій нам повідомив, що він рухається в Хмельницьку обласну лікарню в пологовий будинок, тому що його жінка має от-от народити. Патрульні, не вагаючись, викликали на підмогу ще один екіпаж. Та вже удвох супроводжували щасливе сімейство до перинатального центру. До пологів залишалося хвилин з 10. Життя – це понад усе в нашій країні. Поліція для того є, щоб людям допомагати. І якщо будуть дзвонити, завжди ми будемо поряд, ми будемо допомагати людям. Насправді це не перший випадок. За 2 з лишком роки служби патрульні до перинатального центру доправили вже 2 сім'ї з поповненнями. Тетяна Кукуріка, Сергій Криштопа, новини телеканал «Ексклюзив».